Стрім Дубінка. Вітаю, друзі. Починаємо. Зараз. Починаємо черговий етап боротьби за нашу майбутню України. Рух визволення, Нікіти Кашніцький, друг Мачете. І Дмитро Гутман. Да, мені знають не всі, але багато. Починаємо. Зараз ставимо намет, збираємо підписи за зніжений Тріфів. Зараз ми стоїмо вже на метро Хрещатик, прямо біля виходу. Хто хоче долучитися до збіру підписів, будь ласка, переїжджайте прямо біля метро Хрещатик, виходите прямо, білий намет, так, друже? Білий намет, рух визволення. Прошу. Ну і все, ти можеш показувати там, дивіться, так, от, там камера відкривається, а де камера? Камера, ось, так, ось. Напроти партія Порошенка. Ти все можеш сказати, можеш показувати. Їх теж покажіть. Друзі, ще раз. Показують, що вони нікого не бачать, крім Порошенка. Так. Ще раз нагадую, збір підписів від руху визволення, від мене теж, на зніжен Тріфів. Зараз ми збираємо намет. Метро Хрещатик, підтримуйтесь, підтягуйтесь, підписуйте. Ми вас всіх чекаємо. Я Дмитро Гутман особисто. Достатньо. Хто знову від мене їде? Навіть повідомлю. Ми все пам'ятаємо. Імпічмент при усій владі. Можна поки інтерв'ю взяти у усій владі. Дивись в камеру, будь ласка. Ні, я інтерв'ю. Молодець, мені з рівного фронту. Якщо вдруг буде там відновити, буде нажимати відновити, да? Там де справа буде красненька, потім відновити, ви нажимаєте відновити, і оно це. А може там періодично призупиняти чи не треба? Ні, це ж стрім, вони монажа. Друзі, це не запись, це стрім, тому неможливо збити, це наживо через Фейсбук. Збираємо підписи, ставимо намет, метро Хрещатик, давайте долучатися. Ми тут будемо стояти до 4-ї, до 5-ї, напевно, навіть. Можна приїхати, підписати підписи за зниження тарифів, ці, які грабують народ. І гроші з цих тарифів уходять в карман не бюджету, а скоріше всього Ахметова і всіх олігархів, які сидять на газу, на трубах. Тому ми хочемо знизити цих тарифів. Зачекайте, хлопці, давайте знизу почнемо. О, так нижу немає. Ну, от нижу. Як нижу немає? Нижу є зам, оцей нижу. Нижу взагалі немає. Оце три верхи. Нижу оце може бути. А це верх? Це верх. Це не. Ір, не знімає, бо ми можемо розбиратися. Ні, немає. Оці чекай, подожди. Вони такі будуть 4. Якщо ви знаєте. А як ви нас знайшли? Ми ж там мало зустрічатися. Він вже їхав. Просто довго там стояли, не могли вирішити. Ну тут ти бачиш, як воно може бути знизу, що ти не купаєш. Тихо. Там є три командира, вітаю всіх, дякую, Ірина. Там три командира, без мене таки обійдуться. Моя посада сьогодні
допомагати лівою рукою, правою знімати. Всім ще раз привіт. Збираємо намет, для чого доповідаю голосом. Рух визволення прийняв рішення зібрати підписи від громадян України за зниження цих тарифів. Чому? Всім зрозуміло. Це тарифи грабіжницькі. От, і вони уходять зачасту не в бюджет України, зачасту вони виходять не там на якісь там правильні податки і збори, а уходять в карман по схемі Роттердам Плюс. Це схема всім відома. Ну, всім, хто про нього читав і хто вообще, ну, цікавиться зараз нашим как бы, життям сучасним. Тому рух визволення анонсував, ініціював збір підписів за зниження тарифів. Зараз працюють, от ми збираємо палатку в метро Хрещатик. От, такий намет, здається, що збирають в Полтаві. От, як також казали хлопці в Полтаві. Зараз ми збираємо намет на вулиці Хрещатик, прямо напротив метро Хрещатик. От. Але це не просто збір підписів, це не просто там якась така, знаєте, подія, що приїхали, там, покричали, бумажки зробили і ні. Це продумана, запланована, поетапна програма, там є така процедура, юристи придумали. Збір підписів, потім подання цих підписів як громадське звернення до облрад. Облради підтримують це рішення, потім виносяться на до КМУ, от, іменно до КМУ, Кабінет міністрів України. Так, да, давай, так, спиною котрою. Як ми? Ні, спиною, друзі, лучше спиною, щоб за спиною було оце. Щоб це було за спиною. Може краще. За спиною, щоб було. Давайте. Ні, за спиною, щоб було оце, так. Так, так. Проход не закриваємо. О, тому, друзі, долучайтеся. Кого не влаштовуються тарифи, кому не хочеться платити зайві гроші в своїй кишені, в кишені Ахметова, Суркіса, Пінчука і Порошенка, нечесні гроші. Будь ласка, долучайтеся, метро Хрещатик, збір підписів. І в бюджет ЛНР, ДНР додамо. Давай, друг Мачете, який сьогодні питаю. Головний координатор. Так, кажи. Так сталося, да, що ми зараз збираємо намет. Друзі, питання, звичайно, не тільки в тарифах, як таких. Питання в тому, що це ганьба і для країни в цілому, коли кожен з нас. Зачекайте, ні, спочатку ж це треба, друзі. Тканина, да. Сплачуючи тарифи, ми фінансуємо тих, хто вбиває наших побратимів. Бо через Ахметова, який є монополістом енергоринку, ми фінансуємо ДНР і ЛНР, ці дві дири, які, ну, чиїми руками Росія веде з нами війну. Така ситуація була викрита нами на блокаді, вона залишається і досі такою, бо фактично Ахметов, він залишається спонсором ДНР, ЛНР, так називаємо, так званих. І, по-перше, це, ну, це фактично фінансування тероризму таким чином. По-друге, це геноцид нашого народу. Це навіщо влада взагалі піднімає тарифи? Навіщо вона робить такі, ну, непопулярні кроки? Бо, за словами експертів, зараз можна не тільки не піднімати, можна скасувати вдвічі ці тарифи. А мета влади дуже проста. Вона робить все для того, щоб всі, хто хоч трохи має голову чи руки, їхали з цієї країни. Бо тут неможливо прогодувати себе і неможливо проплатити ці тарифи. Да? От ми б'ємо по комунальних тарифах, ми зараз починаємо, ну як починаємо, ще з вересня ми це робимо, Полтава, Херсон. В інших містах збираємо. Ці підписи допоможуть нам. Ці підписи допоможуть нам розпочати діалоги з місцевими радами, міськими, обласними, депутати яких. Багато депутатів підтримує ці вимоги так само, бо всі, в принципі, є платниками цих тарифів. І працівники правоохоронних органів, і судді, і прокурори, і депутати. І всі розуміють, що вони несправедливі. А експерти, ще раз наголошую, кажуть про те, що їх можна легко скасувати вдвічі, ці тарифи. Просто зараз, прям, навіть без там якихось там економічного обґрунтування, бо це суто корупційна складова. Скажи, будь ласка, а як це тарифи зараз пов'язане з схемою Роттердам Плюс? От твоя, ти ж це питання вивчав, да? Знаєш, напевно? Ми вивчали його, ну ми його бачили, да, своїми руками. Ми його викрили на блокаді своїм власноруч.
і вивчали його теоретично за допомогою експертів. Роттердам плюс – це ганебна схема, яка ну, насправді проста, як двері ця схема. Ахметов дуже просив спочатку війни його компанія ДТЕК, бо ну, війна завжди вона перешкоджає, да, бізнесу працювати нормально. Акції впали. А для деяких вона, наоборот, допомагає, таких, як Ахметов. Ні, так дивись, яка ж справа. Порошенко скористувався тим, що акції ДТЕК просіли, вони коштували дешевше. І якщо подивитися інтерв'ю Вовка, да, це людина Ахметова, да-да, ти мене виставляй. Як тобі там, який ракурс тобі потрібен? Вовк, який, ну, це людина Порошенка, який керував цим НКРНЄ, який якраз і визначає тарифи на енергоринку, на електроенергію, він влітку 15-го, якщо не помиляюсь, говорив, що ціна 1500 за тонну вугілля – це занадто висока ціна, і Ахметов її не отримає. Потім прийшло півроку, за ці півроку Порошенко скупив величезну частину акцій ДТЕК і став фактично партнером, повноправним партнером Ахметова. Що ми бачимо після того? Ціна за вугілля, яку стали платити Ахметову, виросла ну, майже вдвічі. Гройсман і Порошенко заявили про те, що вугілля треба купувати в Роттердамі за ціною роттердамської біржі, але жодного куска того вугілля ніхто в Роттердамі так і не купив. Фактично те саме вугілля Ахметова, воно йде сюди. Спалюється на ТЕЦ, які так само належать Ахметову. А він просто дербанить ці гроші з Порошенком, бо вони партнери. Елементарно. Цифру, яку називають експерти, це 15-20 мільярдів гривень на рік. Це той прибуток, який ми забезпечуємо олігархам. Скажи, можливо, це є причина не то, що ця війна не закінчується. Можливо, це є збагачення на війні саме олігархів. Ну так, йолки, Дмитро, ти ж знаєш краще за мене, що ми, ну, ми платники комунальних платежів, до блокади, яка закінчилась більше року тому, півтора року, да? До початку блокади ми фінансували ДНР і ЛНР напряму. Тобто Ахметов робив їм бюджет за те, що вони забезпечували роботу його антрацитних шахт. І тим самим ми зняли з Росії дуже величезне навантаження, бо у них же там грошей нема. Ну всі пам'ятають, да? Ви там держитесь, денег нет. Грошей зайвих у Росії нема, бо ціни на нафту, на газ впали, там санкції якісь, ніякі, а вони є. І таким чином ми, коли Ахметов став отримувати надприбутки, частину цих надприбутків, він прямував в цих, як там, Захарченко і Плотницький, і це були його так само партнери, які забезпечували роботу його шахт. Ну це відкрита інформація, вона є. Так, там це допомога. Дякую, дякую, друг Мачете. Друзі, ну всім понятно, всім, хто читає новини, хто питається хоч трішки розібратися в цій ситуації, всім ця схема зрозуміла. Мені ця схема по заробітку грошей на війні стала зрозуміла ще десь наприкінці 15-го року. Коли я побачив, що 14-й рік, 15-й рік, нічого не рухається, коли почалась блокада на торговлі на крові, коли ми стали на цих позиціях, на яких стали якісь мінські незрозумілі мінські домовленості, підписані зрозуміли якимись там Медведчуками там, і Кучмами, от, мені стало зрозуміло, що щось не те, що визвольна війна за нашу територію зупинилась якимось штучно. От. І зараз ситуація така розвивається, що всі кошти, які направляються на ці території, направляються на нашого бюджету і потім повертаються в виді контрабанди оттуда. На цій контрабанді заробляються, які на блокпостах, на пробках називаються, Нацгвардії, СБУ, контрабанди, чого завгодно, продукти питання, наркотики. Все, що завгодно, везеться оттуда, вугілля, туди продукти питання, тобто всі заробляють. Тобто і війна, як такова війна за нашу територію, за Донецьк, за Луганськ, за Крим, зупинена штучно. Я вам кажу прямо. От. І рух визволення на, от, показав це своїм прикладом, своєю діяльністю на торговлі блокаді на крові, на намети містечки на Грушевського, коли вимагали тарифи, вимагали народні вимоги на Грушевського. Да? І нікому ці вимоги з влади не були потрібні. Нас просто розігнали.
великий камінь, все бачили. От. І закінчилось нічим. От. Саме тому було прийнято рішення в русі визволення, і я його підтримую також, що треба йти легітимним шляхом, таким правовим шляхом, от, брати підписи, от, робити звернення, долучати депутатів, облрад, народних депутатів, таких як Семенченко, Соболєв, ті, хто підтримують рух, можливо, навіть даже об'єднана самопоміч доєднає до цього руху. Ну, я так теж так прогнозую. От, це нормальне об'єднання, самопоміч. От, і йти таким шляхом. Тобто не популістським шляхом, не просто як Ляшко, там радикальна партія, вийшли, покричали, там зробили свої дивіденди і поїхали. А іми таким шляхом, таким законним, продуманим, процесуальним. То що, це пшениця? Ну яка пшениця? Пшениця не жива. Інша людина. Так, що, все добре? Друзі, отже, нагадую, ми збираємо підписи за зниження тарифів від руху визволення. Підписи збирають рух визволення. На бланках потім ці списки будуть подані в нормальному процесуальному порядку до відповідних держустанов. От, і будемо вимагати зниження тарифів не просто на акції, а саме продуманим процесуальним таким от юридичним шляхом. Ми зараз знаходимося на вулиці Хрещатик, прямо на порті метро. От, хто хоче підтримати наш рух і поставити підпис, будь ласка, приїжджайте. Друже, ми стоїмо сьогодні до 4-го, до 5-го, да, так розумієте? Може і до 6-го, да, подивимося. Ну, якщо буде погода, сьогодні буде тепло, я знаю точно, дождя не буде. Ну, дивись, от, якщо ти точно знаєш, прогноз, що буде тепло. Точно, я вже заказав нормальну погоду. Все, дякую, Дім. Все, до 6-го, друзі, можна приїжджати, підписуватись, я тут буду ще годинку, а завтра я працюю також на наметі, як спікер, як організатор. Десь з обіду, завтра також всіх запрошую, приїжджайте з обіду, з 12-ї до 6-ї. Тобто ми збираємо підписи за зниження тарифів. Поки все спокійно, я думав, що буде спротив мусорський, але мусора якось... Поки їх немає. Да, поки їх немає, так що спокійно, не буду каркати. От, це нормально. От. Збираємо підписи, приїжджайте, ще раз, метро Хрещатик. Прямо на виході. От. Стоїмо до 6-ї. Вечора. А чому ви сказали, що це? Наші активісти. Оцей шановний пан сьогодні буде головним на палатці на наметі, я так розумію, так? Да? І ще раз? Ви сьогодні будете головний бути на наметі зараз, так? Да? Я сьогодні і головний, і зам головного, і ми всі головні, але ж. Тому якщо приїжджають мої друзі, вас шукають, ви даєте особисто від мене, даєте бумажечку, вони підписуються за тарифи, правильно? Так, ні, проти тарифів. За тарифи, то ж злодійські тарифи, розумієте? Ми знаємо, що таке Роттердам Плюс, то злодійська акція проти нашого всього народу. Ми намагаємося цьому протидіяти законними методами. Законними. Поки. Ні, ну, що значить показ? Показ, ми завжди будемо... Ну, на нас нападуть, ми будемо боронятися. Ні, це понятно. Якщо пан назвати за Олександрс, він буде сьогодні до 6-ї, ну, може, до 4-ї, так? Так, до 4-ї. Друзі, ми працюємо до 6-ї, так що давайте долучайтеся до збіру підписів. Всіх запрошую, рідні мої, всіх, бо затопчуть нас, затопчуть. Все, а так ми самі будемо топтати. Добре. Все, друзі, поки закінчую стрім, ви всі почули, приїжджайте, моя... Справа закінчена не зараз. Я назвав збір підписів, підтримую хлопців морально і фізично. Так всіх чекає біле-біле намету, рух визволення, метро Хрещатик. Все, до зв'язку. Пока.